Тетяна Полянка Наталя Колотун вже більше 2 місяців очікує на свій біометричний паспорт. Розповідає, документи подала ще на початку серпня. Отримати паспорт мала б уже наприкінці вересня. Однак ще досі жодних результатів. Попри таку ситуацію, жінка не втрачає надії та спостерігає за станом видачі документа через інтернет. За цей час на сайті управління Державної міграційної служби в області запрацював сервіс відстежування стану паспортів, де він перебуває, то зараз я бачу, сьогодні вже 11 жовтня, щойно перед нашим записом я заходила на сайт, і я бачу, що досі він відправлений до центру персоналізації. Тобто він ще навіть близько не в Тернополі і невідомо коли буде. Жінка каже, що її син на свій біометричний паспорт також очікував довго. Син мій перед тим отримував, йому робили рівно 2 місяці. Він здав 5 липня і 5 вересня він був готовий. У мене така ситуація вже трошки довше, як 2 місяці. Основна причина такої ситуації – те, що поліграфкомбінат «Україна», де друкуються документи, не встигає вчасно їх видруковувати. Відповідно, через це виникає така тривала затримка. Вони максимально збільшили свої потужності, але цього, на жаль, виявилось також недостатньо. Розуміючи, що це питання досить актуальним, зараз вживаються заходи для закупівлі нового додаткового обладнання, що зменшить навантаження на цю одну лінію, яка друкує паспорти. З початку року в області було оформлено більше 80 біометричних паспортів. Сезон відпочинків та ажіотаж, пов'язаний із запровадженням безвізового режиму – два фактори, які створили таку ситуацію з видачею документів. Найбільший попит припав на літні місяці, коли люди ще й виїжджають за кордон, планують поїздки. Відтак, в липні ми оформили більше 12,5 тисяч закордонних паспортів. Для порівняння, вже в вересні ця кількість зменшилася практично у 1,5 тисячі. Аби вчасно потрапити на омріяний відпочинок, краще заздалегідь врахувати, що на біометричний паспорт доведеться зачекати.